З нами на зв'язку Андрій Крамченков, це шеф-редактор новин Сумської філії Суспільного. Пане Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Привіт незламному Києву з нескореної Сумщини. Привіт, вітаю, рада бачити. Я не знаю, чи дивитесь ви те, що зараз в Лаврі відбувається, чи маєте ви на це час, але яка ситуація зараз на Сумщині, зокрема з УПЦ МП? Можливо, вони якось реагують на те, що відбувається велике виселення їхніх із Лаври? Або взагалі про це не говорять? На жаль, дуже часу багато не маю дивитися стрім з Лаври, але викидання з України московської агентури, яка випадково прикривається рясами, я цілком схвалюю. Що тут відбувається на Сумщині, чесно кажучи, не відслідковую. Вони мені всі огидні, і хай мене пробачать, що я порушую етику журналіста Суспільного, але агентура має просто бути звідси викинута абсолютно нещадними способами. На цьому доповідь завершив, скажімо так. Це я вас, Андрій, просто схиляла до того, щоб ви заходили в YouTube 5-го, підписувалися на наш канал і дивились наші стріми. Це в мене така місія, всіх запрошувати до нас. Дозвольте виконувати. Чекайте, договоримо, потім підете виконувати. Давайте поговоримо про ситуацію, вже не про веселе, давайте поговоримо про ситуацію на Сумщині. Ми пам'ятаємо про обстріли, які були минулого тижня, вони були потужними досить, згадуємо Білопілля, річки, зокрема, ось ці населені пункти. Що відбувається цього тижня? Сьогодні п'ятниця, наскільки потужно останніми днями обстрілювали Сумщину? Ну, дивіться, за минулу добу у нас, це ви знову показуєте мої кадри з дрону, зняті в Білопіллі, про це поговоримо попізже трошки. За минулу добу росіяни обстріляли у нас 3 громади на півночі, на півдні і в центрі області, що дуже символічно. Це Середина-Буцька, її обстріляли з мінометів. Як повідомило оперативне командування «Північ», випустили 13 мінометних мін, що, до речі, є дуже типовою зброєю для нашого прикордоння. 120-мм міномети залишаються основною зброєю російських військових під час обстрілів наших прикордонних громад. В Краснопільській громаді скинули 2 вибухових пристрої з дрону. Це такі гранати від підствольного гранатомету, які називають ВОГ, для яких роблять оперення спеціально і скидають з звичайних цивільних квадрокоптерів. Так от, внаслідок такого скиду поранено цивільного. Про стан його, на жаль, мені нічого не відомо. А мені здається, чи у нас висить ефір? Ні, вже чуємо. Ні, ми все чуємо вас прекрасно. Про стан пораненого мені, на жаль, нічого не відомо, будемо сьогодні дізнаватися, але поки інформації немає. І також Білопільську громаду обстріляли двічі з автоматичних гранатометів. Це такі спеціальні станкові гранатомети, з яких обстрілюють, скажімо, прикордонні наші села. Мова не про Білопілля, а саме про прикордонні села. Але, як ви вірно зазначили і навіть показали кадри з дрону, Білопілля зазнала дуже потужний бомбардувань на цьому тижні. Це 24 березня були скинуті декілька керованих авіаційних бомб. І 28 березня ще одна керована авіаційна бомба. Це от, щоб наші глядачі розуміли, що це таке за штука. Американці ще в 80-х, на початку 90-х, розробили комплекти, які називаються англійською JD. Це такі комплекти, які перетворюють звичайний тупий авіаційний фугас на високоточну зброю, яка точно влучає. От зараз до таких експериментів вдалися росіяни. І я тут собі дозволю припущення, що вони використали Сумщину для випробування цих боєприпасів, саме тому, що можна не залітати на нашу територію і не входити в зону дії ППО, бо ці комплекти – це такі крила, які розкладаються в польоті, і авіабомба планує деяку відстань, її скидають з великої висоти, і вона тоді планує на велику відстань. А завдяки комплектам супутникової навігації та, можливо, там лазерного наведення, я не знаю точно, яку технологію росіяни використали, але завдяки цьому, скажімо, пристроям для наведення, ці бомби, на жаль, влучають дуже точно. 24 березня в Білопіллі влучило в будівлю місцевого відділку поліції, яка була майже повністю зруйнована. Влучили в 4-ту гімназію, яка наполовину зруйнована, і величезна вирва утворилася. Потім 28 березня
влучили в приватний сектор, і там утворилася вирва метрів 12 діаметром. Два будинки повністю зруйнувала, школу пошкодила і навколишні будівлі пошкодила. Як ви вірно зазначили, також влучили по школі в селі Вири, причому одразу двома керованими бомбами і цим дроном камікадзе типу «Шахет». І також влучили по школі у селі Річки. Чому росіяни вибирають саме такі цілі, мені важко зрозуміти. Ну, але я точно знаю, що, наприклад, у селі Вири школу навряд чи будуть відбудовувати, бо це такі видатки на десятки мільйонів гривень, які громада собі навряд зможе дозволити, хіба що може якісь міжнародні фонди включаться і відбудують наші школи, але вже після перемоги, після того, як генерал Залужний заїде на Червону площу на там. Андрію, от якщо говорити там про обстріли останні, от наскільки близько ворог зараз підсунувся в цих обстрілах до обласного центру? От для тих, хто не знає, як влаштований регіон, я скажу, що там, ну, Річки, це приблизно десь кілометрів 30, так, від обласного центру, якщо я не помиляюсь. Дивіться. Треба розділяти оці регулярні наші обстріли, які стосуються виключно прикордонної смуги. Якщо я кажу, що стріляють з міномету, то це там 7 кілометрів. Якщо це ствольна артилерія, ну це там хай 20 кілометрів, а то може і менше, дивлячись, з чого стріляють. Якщо це там сучасні суперснаряди для граду, то там до 40 кілометрів вони, оці Торнадо-С, чи Торнадо, я забув, як воно правильно називається, Торнадо-Гец, і боєприпас до 40 кілометрів летить, до Сум може достати. Тобто авіабомбами вони можуть трощити будь-яку абсолютно інфраструктуру нашу, і ракетами крилатими, і балістичними. Але регулярні оці обстріли, вони стосуються виключно вузенької смуги вздовж кордону наших прикордонних громад. А обстріли ракетами, вони ж їх застосовували по, наприклад, Конотопському району, по трансформаторній підстанції. Вони влучали ракетою по підприємству в Шостці. І от вони зараз, ну, біля-біля там скільки, 11 кілометрів до кордону, здається. По Білопіллю били бомбами, але, в принципі, вони тоді дістають із ствольною артилерією. До самих Сум ствольною артилерією дістати важко, але, наприклад, смірчами, ураганами дістали би, як би хотіли. Тут ми, на жаль, не можемо передбачити, яку зброю ворог. Ну, це так. Дякую вам за цю інформацію, за таку розлогу і за ваше відео, яке ми потім використовуємо, власне, в своїх ефірах, і вся країна бачить, що окупант коїть на нашій землі. Дякую. Андрій Крамченко був з нами на зв'язку. Це шеф-редактор новин Сумської філії Суспільного. Зараз